вас в ефірі «Цей день» з останніми новинами. В студії Анна Паукова. Починаємо сьогодні з таких тем. Чітко за інструкціями. Мінімізувати можливі варіанти розповсюдження заболівання серед населення міста Кривого Рога. Розпорядження мера. У місті створений робочий штаб з протидії поширенню коронавірусу. Дитина випала з вікна. Діагностовано закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку, множинні садна. Чотирирічний малюк, що впав з третього поверху, нині в лікарні у важкому стані. Нові машини і спорядження. Будемо аналізувати та проводити розрахунки, де знаходиться осередок пожежі, чи є на пожежі постраждалі. Рятувальники 26-ї частини отримали потужну техніку для боротьби з вогнем. В Україні зафіксували перший випадок коронавірусу. Інфікований мешканець Чернівецької області. Разом з дружиною він повернувся з Італії. Через два дні після самоізоляції у чоловіка з'явилися симптоми, що могли вказувати на коронавірусну інфекцію. Зараз він перебуває на карантині. Як повідомили в МОЗ, епідеміологи розпочали роботу з виявлення та ізоляції всіх осіб, які контактували з хворим. Ми перебуваємо все ж в тій же самій фазі розвитку епідемії, коли ми говоримо, що в нас реєструються поодинокі випадки завізних випадків коронавірусної інфекції. В нас в подальшому є відпрацьований чіткий алгоритм, що ми робимо, коли буде зафіксована внутрішньокраїнна передача і коли буде зафіксовано поширення за межі певної адміністративної території. В першу чергу ми повинні знати, що треба мити руки, досить часто мити руки. Якщо немає можливості мити руки, ми повинні їх обробляти антисептичними засобами, які сьогодні дозволені до використання на території України. Також ми повинні дотримуватись або ізоляції, або не контактувати з хворими з симптомами гострої респіраторної вірусної інфекції. А якщо відбувається контакт, то ми повинні знаходитись як мінімум на 1,5-2 метри від цієї людини. У Кривому Розі розпорядженням міського голови створений штаб з протидії поширенню коронавірусу. Сьогодні в першій нараді взяли участь керівники служб та організацій міста, комунальних підприємств, представники силових та рятувальних структур, епідеміологи та лікарі. За міським планом протиепідемічних заходів відповідальні особи мають зробити все можливе, щоб мінімізувати випадки інфікування населення, наголосив керівник штабу Костянтин Бєліков. Місто не вперше зіткнулося з епідемічною ситуацією грипоподібних вірусів іноземного походження, зазначив голова міського штабу Костянтин Бєліков. Тож досвід протидії інфекціям є, і він доводить. Великою мірою ситуацію вирішуватиме дотримання санітарно-гігієнічних правил в усіх сферах і в побуті. Я би попросив, щоб той, хто тут сидить в цьому залі, знайшов відповідь на цей питання. Що він буде робити, вийдя після сьогоднішнього засідання штабу, у себе в центрі, у себе в лікарні, у себя в автобазе, у себя в подразделении, у себя в автовокзале, на железнодорожной станции, в аэропорту, в троллейбусном депо, чтобы минимизировать возможные варианты распространения заболевания среди населения города Кривого Рога. Штабом будут приняты самые жесткие меры к тем руководителям, которые не будут выполнять доручения и рекомендации спеціалістів. Заходи протидії новому вірусу стосуються усіх підприємств та організацій міста. Вони елементарні, проте обов'язкові до виконання, зазначили інфекціоністи. Наприклад, залишити вдома співробітника з найменшими ознаками респіраторного захворювання, мати у полі зору колег, які відвідали іншу країну світу під час епідсезону. Профілактика у побуті також важлива. Серед рекомендацій мешканцям – утриматись від подорожей та масових заходів. Если, например, в вашей семье есть заболевшие респираторно-вирусной инфекцией, пожалуйста, изолируйте его, насколько это возможно, в домашних условиях, если это легкая форма. То есть не обязательно всем ложиться в стационар. То есть постоянно должно быть проветривание, постоянная влажная уборка. Ежедневно все поверхности очищаются специальными бытовыми дезинфицирующими средствами. Если руки, то их нужно обязательно мыть в течение 20 секунд. Есть спиртсодержащие специальные дезинфицирующие средства для рук. В Україні є понад 2 тисячі боксів та близько 12 тисяч ліжок в інфекційних лікарнях, понад 1000 лікарів-інфекціоністів та 5 тисяч кваліфікованих медичних працівників, які знають, що і як робити у випадку підозри або захворювання на коронавірус, запевняють у МОЗі. Криворізькі лікарні теж напоготові.
Инфекционная больница наша и вторая больница 21-го из города Днепропетровска будут госпитальными базами, при, если будут выявляться или единичные случаи, или массовые случаи этого заболевания. Уже прописан план действий, как правильно нам действовать, да, куда мы будем переводить пацієнтів. Бокси є в усіх лікувальних закладах міста. Це на випадок термінової ізоляції умовно інфікованого пацієнта від решти людей до приїзду спеціалізованої швидкої допомоги. Усі криворізькі медики пройшли відповідні навчання. Тимчасові ізольовані кімнати рекомендовано створити на вокзалах міста та в аеропорту. Тетяна Васильєва, Олег Гендриксон, Іван Баранов. Цей день. Чотирирічна дитина випала з вікна третього поверху будинку на вулиці Спаській. Хлопчик упав на кущ під вікнами. І це, кажуть лікарі, врятувало йому життя. Нині дитина у 8-й міськлікарні у важкому стані. Як малюк випав з вікна, під чиїм наглядом він був удома, наразі встановлюють правоохоронці. До поліції надійшло повідомлення про те, що з третього поверху одного із будинків у Саксаганському районі випав малолітній хлопчик, в результаті чого отримав перелом нижньої та верхньої кінцівки та був доставлений до однієї з лікарень міста Кривого Рогу. Потерпілому 4 роки. Наразі даний факт зареєстровано в порядку, передбаченим чином законодавством. У дитини діагностовано закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку, множинні садна та забої м'яких тканин голови, тулуба, кінцівок, закриту травму грудної клітки, закриту травму живота, а також перелом великогнилкової кістки зліва. Наразі стан дитини тяжкий, стабільний, отримує всю необхідну допомогу. Хлопець стрибнув під колеса легкового автомобіля. Пригода сталася вчора між зупинками 95-й квартал та Мудрьона. Юнак живий, з травмою ноги його забрала швидка. Вочевидь, хлопець вирішив коротити собі віку. З яких причин, поліція дізнаватиметься у ході слідства. Хлопець 2000 року народження вибіг на проїжджу частину дороги, в результаті чого потрапив під автомобіль. Останнього було доставлено до лікарні з попереднім діагнозом перелом голені. Відновлення, реконструкція та модернізація. На цей рік у місті заплановані масштабні роботи із зовнішнього освітлення. Планується замінити 16 тисяч світильників, встановити 5,5 тисяч нових світлодіодних ліхтарів та замінити 150 кілометрів лінії електропередач на зовнішніх мережах освітлення. Роботи вже тривають. Де саме, знає Валерій Кожухар. Утримання та модернізація мережі зовнішнього освітлення у місті – справа підприємства «Криворіж Електромонтаж». Його фахівці розповідають, умови цьогорічної зими не надто нашкодили мережам. Щоправда, після лютневого буревію лінії таки довелось відновлювати. Зимній період, парусність деревів не така велика була, то відносно немного було, порядка 100 аварійностей по місту за період урагану. Були вони встановлені за 2 дні. Нині фахівці працюють у звичному ритмі, встановлюють нові та замінюють застарілі світильники. 12 спеціалізованих бригад працюють по місту щодня. По заявках жителів і виконуємо текущий ремонт, де вже морально устаревші лінії, де світильники ще СКЗР, так називаємо, производимо заміну на світодіодні сучасні світильники з довгим строком служби. Крім поточного утримання і ремонту переходу на світлодіодне освітлення, ми також плануємо реконструювати декілька центральних проспектів нашого міста. Це і вулиця Кавнишевського, вулиця Лермонтова, в центральному міському районі, проспект Миру, проспект Гагаріна, а також проспект Металургів у Металургійному районі. Світломодернізація торкнеться не тільки центральних автошляхів, а й тротуарів. Всі ці 5 центральних проспектів отримують не тільки нове сучасне світлодіодне освітлення, а також будуть мати, чого до цього часу не було, також додаткову підсвітку тротуарів для зручності і руху пішоходів в нічний час, як на прикладі в минулому році ми здійснили по вулиці Сергія Калачевського. Валерій Кожухар, Микита Шевченко. Цей день. На вулиці Лермонтова реконструюють підземний перехід. Об'єкт поблизу ринку давно потребував якісного оновлення. Вже до кінця весни перехід відповідатиме потребам маломобільних, літніх городян та мам з візочками. З центрального міського району наш наступний сюжет.
У підземці на Лермонтова поблизу центрального міського ринку кипить робота з реконструкції. Збудований ще у 70-х, перехід відслужив свій термін, кажуть у районі. Нині ж відповідатиме найсучаснішим тенденціям такого роду споруд. Хороший проєкт, предусматривающий і устройство тут електроподйомників для людей з інвалідністю. Просто для пожилих людей, якщо тяжело піднятися по ступенькам. Самі ступеньки здесь были в ужасном состоянии, металлические, ржавые, опасные уже для людей. И сейчас предусмотрены гранитные ступени. Здесь предусмотрена керамогранит на стенах. Здесь предусмотрено відеонаблюдення для обеспечення безпечності. Як і в переході на площі Визволення, входи до підземки накриють для захисту від дощу і снігу. За попередніми підрахунками, вартість проєкту склала близько 10 мільйонів гривень. Та з початком робіт стало ясно – знадобляться додаткові витрати. Коли ми почали реконструкцію цього об'єкту, став вопрос дійсно раніше не розсмотрений по відводу лівньових. Вот момент эксплуатации обязательно предусматривает мокрую уборку этих помещений, и отвод воды обязательно нужен был. Это один из моментов, который привел к корректировке проекта. У рамках програми з децентралізації район прийняв на свій баланс багато об'єктів, в числі яких і обидві підземки. Этот объект – это в действии политика нашего мэра по децентрализации власти. Мы приняли все фонтаны, остановочные павильоны, пам'ятники культури, дуже багато об'єктів. На сьогодні рух пішоходів через жваву ділянку проїжджої частини біля ринку тимчасово регулюється світлофором. Відкрити для містян підземний перехід планують до дня народження Кривого Рогу. Денис Пляц, Владислав Талалай, «Цей день». Криворізькі рятувальники з пожежно-рятувальної частини 26 сьогодні випробовували нову техніку. Сучасна автодрабина сягає 9-го поверху, а пожежна автоцистерна вміщує двічі більше вогнегасної речовини. У рамках благодійної допомоги рятувальники отримали також 35 комплектів сучасного спорядження. Детальніше у сюжеті. Нові, функціональні та потужні. Плюс два пожежні автомобілі відтепер у автопарку 26-ї пожежно-рятувальної частини. Нова спецтехніка – це автодрабина та пожежна автоцистерна, обладнані сучасними приладами та засобами пожежогасіння. Ми отримали пожежну автоцистерну, яка відрізняється від інших великою кількістю запасу вогнегасячої речовини, води та піни. Також отримали нову автодрабину. На даних автомобілях знаходиться дуже багато пожежного спорядження, яке використовується на гасіннях пожежі для рятування людей. Одним із головних приладів, можна сказати, які знаходяться на даному пожежній автоцистерні, це тепловізор, за допомогою якого ми будемо аналізувати та проводити розрахунки, де знаходиться осередок пожежі, чи є на пожежі постраждалі. Нова автодрабина на 3 метри вища за ті, що використовувалися досі, і сягає 9-го поверху. Вона оснащена автоматичним ліфтом, розрахованим на 350 кілограмів ваги. Тепер евакуювати людей, які самостійно не можуть пересуватися, буде набагато легше, кажуть рятувальники. Хвалять і нову автоцистерну, яку вже встигли випробувати на пожежі. Об'єм вогнегасної речовини у цистерні тепер удвічі більший – аж 4 тонни. А дальність подачі води лафетним стволом може сягати 100 метрів. Останнє оновлення автопарку у 26-й пожежно-рятувальній частині було майже 20 років тому, тож нової техніки чекали з нетерпінням. Та це ще не усі обновки. Хочу сказати велике дякую підприємству «Кривий Рог Цемент», яке завжди підтримує. І сьогодні також це підприємство вручило 35 комплектів форми для особистого складу пожежної частини номер 26. З таким оновленням гасіння пожеж та порятунок людей буде ефективнішим і швидшим, переконані рятувальники. Євген Клусовський, Іван Баранов. «Цей день». Цей день триває. Далі у нашому випуску. Радість чути. Кожне слово просто вибивалось кожен день. Кожне слово, там одне те ж слово, училось місяць. Як допомогти людям з проблемою? Поради медиків у Всесвітній день слуху. Фламенко на криворізькій сцені. Це цілий пласт культури. Це триєдинство гітари, вокала і танця. Історію кохання привіз до Кривого Рогу театр національного іспанського танцю. Ключі від щастя.
найдете ответы на те вопросы, которые давно терзали вашу душу. В новому сезоні телеканалу «Рудана» новий проєкт про шляхи до внутрішньої гармонії. Втрата слуху не повинна обмежувати можливості. Понад 460 мільйонів людей по всьому світу мають проблеми зі слухом. 34 мільйони з них – діти. Такі дані ВОЗ. Там медики кажуть, глухота – не вирок. У Кривому Розі з ініціативи Інституту управління знаннями та за підтримки мерії у лютому стартував соціальний проєкт «Радість чути». Про що говорили фахівці у Всесвітній день слуху в сюжеті Яни Чоботаренко. Від слухового апарату до кохлеарного імплантату. Такий шлях до можливості чути довелося прийти маленькому Мишкові. Спочатку в родині помітили, малюк вимовляє мало слів. А в 2,5 роки батьки забили на сполох. Заболів менінгітом. Там, понятне діло, був великий удар антибіотиків. І коли ми вже лежали після менінгіта в неврології, ну, потрібно було для мозку прокапатися. Было такое, что мы сидели в палате, и у нас были шарики, и лопнул шарик, а он даже не обернулся. То есть вот с тех пор вот именно мы заметили, что он вообще не реагирует. Наразі 7-річний Мишко чує. І не лише завдяки імплантату допомагають щоденні заняття вдома. Нам сказали одразу, 50% операція, 50% від вас. Кожне слово просто вибивалось кожен день. Кожне слово, там одно те же слово училось місяць. Кожен звук. Сучасні можливості дають змогу виявляти проблеми зі слухом ще у грудному віці. У допомогу скринінг новонароджених – державна програма обстеження малюків у перші дні життя. В нашому місті це є в перинатальному центрі апарат визначення отоакустичної місії, що дає нам інформацію, чує дитина чи ні. І далі, якщо немає відповіді хоча б на одне вухо, то дитина скеровується до дитячого сурдолога. Понад 11 тисяч криворіжців щороку перевіряють слух. У половини обстежених виявляють проблеми. Чинників погіршення слуху пояснюють фахівці багато. Це гостре респіраторне захворювання. Також це вірус кору, краснухи, цитомегало, вірус герпес, вірус. Друге по частоті – це судинні порушення, такі як тромбоз, емболія, остеохондроз шийного відділу хребта. Запобігти проблемам зі слухом на перших кроках можна. В місті діє центр реабілітації слуху. Тут приймають як дітей, так і дорослих. Надія Кирилівна приходить на обстеження щороку. Каже, прагне тримати слух під контролем. Якщо на розстоянні, і от як врач-консультант сказав, что обстановка шумная, то отдельные звуки я плохо различаю. Упродовж лютого в центрі виявили зниження слуху у 44 осіб. Всього ж із дня старту соціального проєкту «Радість чути» обстеження пройшло понад 70 пацієнтів. Медичні акустики надають послугу всім охочим, а окремі пільгові категорії перевірку гостроти слуху отримують безкоштовно. В условиях нашого міста, в условиях того, що у нас в основному преобладають промышленные крупные предприятия с повышенным уровнем шума. Опять же, люди, которые отработали там 25 или 30 лет на таком предприятии, они подвержены снижению слуха из-за накопительной акустической травмы. Запобігти проблемі – важливе завдання на сьогодні, кажуть медики. Бо за даними ВООЗ, до 2050 року кількість людей з вадами слуху може перетнути позначку 900 мільйонів. Яна Чоботаренко, Роман Кравченко. Цей день. Есе англійською. Криворізькі школярі вже вдруге долучилися до конкурсу креативного листа, що проходить під егідою Корпусу миру США в Україні. Волонтери американської урядової організації викладають англійську для учнів криворізьких шкіл. Вони ще й перевіряли креативну кореспонденцію від руки. Про що писали листи учасники англомовного конкурсу, знають наші журналісти. Епістолярний жанр англійською. Паперовий меседж зібрав близько 200 криворізьких школярів у прагненні написати есе англійською. До міжнародного конкурсу креативного листа під егідою Корпусу миру США в Україні наше місто долучається вдруге. Цього разу конкурс відбувся у 122-й школі. Ще в минулому році багато діток з Кривого Рогу зайняли місця на різних рівнях, тому що конкурс есе, воно дозволяє учням розвивати критичне мислення. І також можна бути перемогу на різних рівнях, так починаючи з районного і закінчуючи міжнародним рівнем.
Не менше сотні слів і точка зору – такі вимоги до пістолярного змагання. Старшокласники креативили на тему, якщо ваш учитель – прибулець з іншої планети. А з іншого материка прибули до Кривого Рогу адресати учнівських есе – Бред Сокол та Ендрю Бейтс. Тандем головних членів журі із сонячної Флориди. Волонтери Корпусу миру близько півроку викладають англійську у криворізьких школах. Після коротких настанов від заморян процес пішов. Старайтесь, впечатліть мене. Чим це... Неожиданно. Судим письма по 5 категориям. Креативности, ясности, длины. Это интересно, потому что это другой менталитет. Мы можем видеть, как они думают на английском, как они можно, ну, даже понимать на английском языке. И это очень хорошо. Творити мовою двох материків і не обмежувати себе у фантазії – таке завдання мали учні. Я беру участь в конкурсі вже вдруге. Цей конкурс цікавий тим, що він допомагає розвивати уявлення, а також мені подобається писати усілякі історії, особливо англійською мовою. Мені дуже цікаво спілкуватися з іншими людьми, дізнаватися про їхні характери. Тобто, інші люди, вони мають інші звички, вони мають інші ідеї. Можливо, ми взагалі повністю різні. І досліджувати цю різність мені дуже подобається. Автори інгліш-листа – криворізькі школярі 6 по 11 клас. Для когось із них це дебют. Але досвід, кажуть, для всіх без винятку. Автори найкращої кореспонденції матимуть нагороди. Ірина Павленко, Владислав Казак. Цей день. Посади 1000 дерев. Саксаганський, Металургійний, Інгулицький і Тернівський райони після 13 березня стануть зеленішими. Адже саме на цей день небайдужі криворіжці запланували акцію з висадки дерев. Її приурочили до Дня українського добровольця. Дерева – це червоний клен в парку Богдана Хмельницького, клен звичайний, береза і липа, і глідічі в Тернівському районі, в ботанічному саду. У нас ще буде така дуже крута ізюмінка в Саксаганському районі, ми висадимо тризубець з берез. Це відкрита акція для всього міста Кривого Рогу, ми будемо вдячні будь-якій допомозі та участі. Ромео та Джульєта мовою фламенко. Пристрасний танець під звуки гітари переніс криворіжців на вечір до іспанського таблао. До Кривого Рогу театр національного іспанського танцю «Фламенко Лайв» приїхав з історією кохання. Атмосферний виступ бачила Ірина Павленко. На вечір до Іспанії. Поряд з коридою, фієстою та Реал Мадридом фламенко є відомою візитівкою цієї країни. Увібравши сонце Андалусії та пристрасть закоханих, відчайдушний фламенко у виконанні байлаурів театру національного іспанського танцю «Фламенко Лайв» зачарував криворізьку публіку. Шекспір. В основі його произведення лежить така страсть, яка созвучна і органічна іменно фламенко. Мовою ритмічного і енергійного танцю артисти відтворили трагізм і романтику всесвітньо відомих закоханих Ромео та Джульєти. Ідея покласти в основу пристрасного танцю світову лавсторі з'явилася неспроста. Наверное, где-то внутри это вот созвучно моему характеру. І чим більше ти погружаєшся в це искусство, тим більше ти в нього влюбляєшся. Очень давно в этом искусстве, очень давно в нього влюблены и работаем также совместно с носителями, да, и в Испании работаем в испанских проектах. Фламенко – это не только танец, да, это целый пласт культуры, это триединство гитары, вокала и танца. Вот для меня фламенко значит, означает, собственно, жизнь, потому что мы живем этим искусством. Довго входити в роль Наталці та Степану прибитькам не довелося, адже самі вони – подружжя. Та й без любові до гарячого та чуттєвого танцю – ніяк. Молодому театру національного іспанського танцю всього 3 роки. Утім, стажу у танцюристів значно більше. Колектив театру «Фламенко» – це 6 осіб і кожен – частинка іспанського колориту. 2 вокалісти, 2 гітаристи та пара танцівників. За кастаньєти правлять руки вокалістів.
Від ритмічного вибивання сцена театру Шевченка ходить ходором, а зал то тамує подих, то вибухає оваціями. Танець фламенко, він состоїть із нескольких таких от основних, да, вбираючих в себе частей, це движення рук, називається «Movimiento de muñecas», либо же «Флорео» теж вот часто називають його, да, тому що движення похоже на розпускаючийся цвіток. Елементи дропс, апотеос, апотеада. Наче побували в іспанському таблао, діляться криворізькі глядачі. Любимо, тому що він страсний, емоціональний, красивий. За енергію, красу, ну, надію на майбутнє. Хороше, крепке шоу, достойне нашої криворізької сцени. Здесь удивительно тепло нас принимают, и видно, что фламенко находит отклик. Может быть, просто на Украине так тоже горячий народ, и поэтому вот мы прям чувствуем друг друга. Ирина Павленко, Иван Баранов. Цей день. Шестирічна криворожанка стала титулованою красунею національного конкурсу «Мінімі світу Україна-2020». За перемогу в різних номінаціях на столичному подіумі змагалися 32 юні учасниці з усієї України. Маленька представниця Кривого Рогу виборола гран-прі та головну корону. Про підготовку, міні-модели та здійснення дитячих мрій – далі в сюжеті. Мілана Ломаєва – учасниця національного конкурсу «Міні-міс світу Україна-2020». Головну корону маленька супермодель отримала вперше. Всім привіт! А я Мілана. Прям з сцени із Мілана. Я звісна модель Йоабана і Шанель. Ах, мечти мої мечти. Як же дорогі вони. Хвилюючим видався той день не тільки через конкурс. Мілана якраз святкувала свій день народження. Їй виповнилось 6 років. Перемогти прагнула над усе, каже дівчина. Я много репетировала, даже не пошла на лимузин на дискотеку, а осталась в отелі репетировать дефіле, візитку і спортивний танець. Кар'єру моделі Мілана почала півроку тому. До того відвідувала різноманітні секції. Я зовсім немного в неї вложила, да, знання і сделали подготовку дефіле, ми підготовили її к этому конкурсу, костюми, все ми согласовували. Полгода ми готовили Мілану на этот конкурс і дуже рада тому, що головна корона все-таки досталась їй, і ми маємо в нас в місті ще одну победительницю, ще одну королеву конкурсу красоти. В арсеналі нагород цієї учасниці конкурсу краси 13 корон. Моя мама прийняла участие в конкурсе «Миссис Мама Мира Украина 2020» и выиграла главную корону. Я очень волновалась, но верила в свою маму и давала ей пару уроков дефиле. Так как я очень часто со своей дочерью принимала участие в разных детских конкурсах красоты, которых проводится в Украине очень много, мы решили принять участие для начала в «Мини-мисс Мира Украина». Участвовали 6 мамочек, все были очень позитивные, все друг друга поддерживали. Зараз криворожанки готуються підкорити модельний подіум у Туреччині. Юлія Вітряк, Олег Капліт. Цей день. Весна, а отже розквітають дерева, гарнішають дівчата і стартують нові телевізійні сезони. На кухні телеканалу «Рудана» в цю пору традиційно гаряче. З 10 березня з новими темами повертається до ефіру «Вечірній ракурс». Готуємо порцію свіжих авторських проєктів. Теми самоаналізу і розвитку сьогодні у суспільстві на піку популярності. Готової карти з маршрутом до щастя не існує, але вказівники є. Наочні життєві ситуації, аналіз проблем та поради харизматичного психолога. Вже з наступного тижня щосереди шукатимемо разом ключі від щастя. Чому він не дзвонить, а вона постійно пиляє? Чи гарна я мати і дружина? Як так сталося, що діти не слухаються? І що взагалі зі мною не так? Ці та інші питання щодня з різною силою атакують нас. І якщо раніше вони були під табу для сторонніх вух, то нині часи змінилися. Тепер шукати допомоги у фахового психолога не тільки не соромно, а й навіть трендово. Криворіжці звертаються до спеціалістів, щоб зберегти шлюб, налагодити взаємини з дітьми чи розібратися в собі. Телеканал «Рудана» пропонує глядачам ключі від щастя шукати разом. Нам хотілося створити більш сучасну та емоційно насичену програму.
харизматичний експерт, наш психолог Володимир Ільчишин, плюс наше творче бачення проекту, все це дало змогу зробити новий формат. Цель этого проекта – вернуть каждому из вас ваш личный, возможно, давно утерянный ключ от счастья. В каждом выпуске только концентрат пользы. Никакой воды, наставлений, нравоучений. Только то, что делает вашу жизнь легче и счастливее. Кожен випуск, як міні-кіно, а створити візуальну картинку допомогли професійні актори театру Шевченка. А на знімальному майданчику вирували неабиякі пристрасті. Тут всім довелось попрацювати. І оператор, і режисер внесли свого креативу. Наш меседж просто про складне. Потаємні двері теми обирали так, аби цікаво було відкривати їх підліткам і дорослим, сімейним парам і тим, хто лише шукає свою половинку. Просмотрев весь цикл передач, ви 100% знайдете відповіді на ті вопроси, які давно терзали вашу душу. І я гарантую вам, що кожна наша зустріч стане підтвердженням того, що Вселенная на вашій стороні. З наступного тижня зустрічаємось щосереди на телеканалі «Рудана». Олена Павловець, Катерина Кіріченко, Іван Баранов. Цей день. А всі студії ми побачимося вже завтра. З вами була Анна Паукова. До зустрічі.